Цьогорічний 1 вересень став особливим і пам'ятним для освітян та учнів Тячівської загальноосвітньої школи номер 2. Новий навчальний рік зустрічали в модернізованому закладі, де днями завершилося будівництво одного з корпусів, зведеного замість старого аварійного. За літо повністю оновили і шкільне подвір'я. Загальна вартість цього масштабного проєкту складає близько 14 мільйонів гривень. Його реалізація стала можливою завдяки фінансуванню з Державного фонду регіонального розвитку, яке вдалося отримати за сприяння народного депутата України Василя Петьовки та місцевого бюджету. Рівно рік, в серпні місяці ми розпочали це будівництво. За рік часу ми пройшли цей нелегкий шлях. І як результат нашого нелегкого шляху, я думаю, оцінять це і батьки, і діточки. Це прекрасна будівля, яка реалізується в програмі президента «Велике будівництво», де фінансується за рахунок Державного фонду регіонального розвитку та місцевого бюджету. Дуже вдячний будівельній організації ПБО ТИСА і керівнику, який почав цю дорогу зі мною з моменту створення проєкту, і закінчили ми сьогодні відкриттям цього корпусу школи номер 2 в місті Тячів. Через карантинні обмеження у нетрадиційній святковій лінійці взяли участь лише першокласники, учні 10-х класів та випускники. На вході до нового корпусу учні школи разом з гостями перерізали символічну стрічку, а першокласники вперше сіли за парти. Кожен, хто сьогодні побував у Тячівській школі, побачив, що це реально, змістовно, покращені умови для здобуття освіти. В таких ситуаціях, кажеш, не шкода тих державних коштів, які витрачені саме на реконструкцію зазначеного закладу освіти. У новозбудованому двоповерховому приміщенні навчатимуться 120 учнів початкової школи. На першому поверсі – першокласники, а решта – на другому. Всі класи обладнані відповідно до вимог нової української школи. Також тут облаштували простору, актову залу та кабінет фізики. Освітяни подарунком більш ніж задоволені. В такому піднесеному настрої, тому що у нас грандіозна подія. Ми відкриваємо новий корпус, створений новий освітній простір, ну просто чудовий. Нова школа, нові затишні класи, багато першачків. Ми скучили вже за цей час карантину. Ми просто в захваті. Я бажаю учням лише пронести цей вогник, який сьогодні сяє в очах, протягом всього навчального періоду. У рамках програми «Велике будівництво» загалом в області до 1 вересня побудували 5 об'єктів загальної середньої освіти. Ну, фактично всі об'єкти «Великого будівництва», що стосуються закладів загальної середньої освіти, вони були побудовані до 1 вересня. 5 об'єктів загальної середньої освіти були включені до програми «Велике будівництво» і мають 100% будівельну готовність. Це Руське поле, Кіріші, Тячівська школа, школа у Батьків-Берегівський район і Тернова. 1 вересня по-особливому відмітила громада села Посіч, адже цей навчальний рік діти зустрінуть у новій школі із сучасними та комфортними класами. Стара школа була побудована десь приблизно в 75-76 роках минулого століття. За цей час вона зазнала надзвичайно великої руйнації. Останні 3 роки ми навіть не змогли, щоб діти навчалися в цьому корпусі, тому ми наймали орендоване приміщення у громадянина поруч, який проживає біля цієї будівлі. Надзвичайно важливо для того, щоб, тому що у цій школі навчаються діти не лише Горінчівської сільської ради і Липчанської сільської ради, буває іноді з Нижньосліщенської і навіть з Ізянської сільської ради. Тому надзвичайно актуально була реконструкція цієї школи. Даний заклад взагалі був на межі руйнації, і освітній процес в цих стінах не міг відбуватися вже декілька років. Тому саме такі заклади, гадаю, є пріоритетними, бо, по-перше, сама місцевість, де проживають мешканці Посічі, досить така є складна для того, щоб довозити дітей до школи, і взагалі для того, щоб дітям доходити до цієї школи. Тому гадаю, що якраз таких дітей, такі заклади ми повинні балувати і повинні створювати максимально комфортні і зручні умови саме для таких дітей, бо кожна дитина має рівний доступ, рівні права на якісну, на гідну, комфортну освіту. Відкриття школи – це як початок нового життя, кажуть батьки. Адже Посіч досить віддалена від центра села Горінчева, і діткам доводилося дуже довго добиратись до центральної школи. Тепер все зміниться на краще. Нас порадувало в нашій школі все.
Бо яка вона в нас була аварійна, то вона дуже-дуже-дуже змінилася. І вона вся в новому форматі, в новій українській школі, як уже теперішня ця школа. Ми дуже задоволені нашою школою. Про враження від сьогоднішньої школи, що тобі найбільше сподобалось? Парту, ти малюнка. Ми всі раді, довольні, діточка теж, що нова школа, що йдуть у перше, на 1 вересня у першачки, наші так само. Раді заскучили цим карантином за школу. Про сьогоднішню подію побачила нові класи. Чи сподобалися вони тобі взагалі? Що саме ти помітила найперше? Стіну, парту, все. Досить швидко все відбулося. Тобто реставрація досить швидка була. Ми навіть не очікували цього. Ми дуже задоволені. Такою досить сильно задоволені всім. Ну, ми всім хочемо подякувати, звичайно, хто в цьому брав велику участь. Як зауважив Мирослав Білецький, сьогодні освіта була і залишається у пріоритеті, і такі хороші проекти – це орієнтир для кожного свідомого депутата. Надзвичайно красива і хороша подія, тому що це, мабуть, сама маленька школа в Хуському районі. Тут навчається 9 дівчат і 9 хлопчиків, символічно, майже так. І от школа зараз капітально відремонтована, і вона тут потрібна була. Було багато дебатів, краще дати автобус чи краще зробити ремонт, але все ж таки прийняли рішення зробити капітальний ремонт. Зробили дуже красивий ремонт, і хочу відзначити вчителів, які своїми руками зробили надзвичайно її такою з домашньою атмосферою. Дійсно, з душею така школа. Приємно. Приємно. І я думаю, що вони це заслужили, тому що дійсно вони за це сильно вболівали. Довгоочікуваний перший дзвоник дав старт навчальному року. Зараз головне – успішно та наполегливо здобувати нові знання. Школярам та освітянам залишається побажати в добру путь. Попри карантин, життя триває.